Розтрощений паркан, вибите скло, погнутий капот та викручені колеса. У Черкасах не розминулися «Форд» та «Мерседес». Інцидент трапився по обіді на перехресті вулиць Благовісної та Казбецької. У прес-службі управління патрульної поліції області повідомляють, водій «Форду» не надав переваги в русі «Мерседесу». Унаслідок трощі останній влетів у паркан. Швидка забрала 4 дорослих, також 3-річну дитину в тяжкому стані. Місцеві додають, після оновлення асфальтного покриття кількість аварій на цьому перехресті зросла. То кожну неділю почти. Ось я во дворі підмітала, рушу в'їхав так, дві машини столкнулися дуже часто. А ще знаєте, що часто? Дорогу нашим не можна робити. Вони на такій скорості їдуть, що вже за день, що не успіваєш, отак мількнули і все.